Сергій Замориєнко вже 20 років працює у техніці іконопису. Чоловік виготовляє малюнки в стилі 16-17 століття, а також робить карти Запоріжжя. Саме малюванням заробляє собі на життя. Як розповідає сам, має багато планів на майбутнє. Першим ділом мені потрібно нарисувати весь міст. Тобто я його хочу нарисувати до одного будинку, з висоти птичого польоту, це буде великий путеводитель. А це запорізька майстриня Тетяна Олексенко. Вона теж займається хендмейдом, тобто створює вироби своїми руками. Жінка з дитинства плете бісером. Багато в її арсеналі робіт у національному стилі. Говорить, до такого захоплення її рідні ставляться з розумінням. Дома з терпінням до мене ставляться, вже прийняли як належне, тому що знають, що в мене дві погані звички – пити каву і плести бісером. Ще один із напрямків народної творчості – іграшка. Марина Яшкова їх в'яже крючком та робить із валяної шерсті. Каже, таке задоволення не з дешевих. Такий ёжичок стоїть 400 гривень, в пределах 400 гривень. Ну, у нього вращаються всі ручки, всі ножки, у нього реалістичні іголочки. Також у Запоріжжі є майстри, що виготовляють свої вироби за допомогою сучасних технологій. Один з них – Віктор Бабенко. Сувеніри для запоріжців та гостей міста він робить за допомогою 3D-принтера. Про вартість своїх виробів каже так. Взагалі, для мене це все-таки не виробництво, а мистецтво. Тому, говорячи про вартість, мені дуже складно кожен раз це обраховувати, вкладати вартість, перекладати свій труд на вартість. Роботи місцевих майстрів може придбати кожен бажаючий на виставках та ярмарках. Мар'яна Серепій, Ірина Хомуцька, Віталій Швець, телеканал Z.